Після закінчення робочого дня на хмельницьких речових ринках, що на вулиці Геологів, поновлюються роботи з будівництва напірної каналізації та водогону. Із труб нині там залишилось змонтувати 300 метрів водогону, каже директор фірми-підрядника Юрій Пшеничний. Зараз ми знаходимося в районі підключення напірного колектора, це кінцевий пікет. Інша у нас за 420 метрів звідси теж змонтовано, залишилось нам перепідключення, це що стосується напірної каналізації. Що стосується водопроводу, то на сьогодні побудовано 1460 метрів плюс-мінус і порядка 26 колодязів з 33. Водогін, яким нині користуються хмельницькі речові ринки, старий та зношений, каже директор міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Віталій Кавун. Весь цей масив в свій час був, користувався водою із водогону, який коли йшов до будівельної фірми «Спецбудмеханізація». Але з часом даний водопровід вже вийшов з ладу і практично є ризик того, що багато підприємців і мешканців, які там проживають вдома на районі, могли залишитися без води. Тому в 2018 році прийнято рішення про будівництво водогону по вулиці Геологів. Будівництво водогону спричиняє незручності для продавців, які торгують на вулиці Геологів, каже приватний підприємець Володимир. Це може правильно, але не вчасно. Це треба робити літом, коли менше загруженість і коли дощ світовий день. І тут має бути, по-перше, шестьок каналізаційний на воду, бо тут вода не стікає, тут море завжди стоїть. Нам практично все одно, але вода, напевно, для пожару то нормально. А каналізація, ну що, ну, все одно з каналізацією. Нам головне, щоб стік ще був і дорога хороша. Після завершення прокладання нового водогону запланований благоустрій цієї ділянки на вулиці Геологів, каже Віталій Кавун. За його словами, будівництво водогону фінансувалось з різних джерел. Було виділено 1 750 000 було виділено з державного бюджету, з фонду соціально-економічного розвитку, виділено 2,5 мільйона коштів з міського бюджету і 700 000 гривень мали би профінансувати підприємці даних базарів. Вже освоєно практично 4 300 000 гривень. 700 тисяч, яких не вистачає, мали би ще профінансувати самі підприємці, які працюють на базарі. Цих коштів в асоціації хмельницьких ринків немає, каже голова асоціації Анатолій Гоменюк. Ми були вчора в Києві, ми проводили бесіду і ми просили наших народних депутатів. Ну, ці кошти в нас можуть бути виділені, якщо вони нам хочуть допомогти, в слідуючому році. Цих коштів цього року не буде. І якщо міська влада дасть з нашими депутатами виділить доповнительно цих 700 тисяч, то да, водогін буде закінчений. На сьогоднішній день ринки, ну як вам сказати, впадають, немає торгівлі. Люди майже, скажу так чесно, 30% ринків мають пусті місця. З чого керівники ринки можуть взяти такі кошти? 700 тисяч. Що було домовлено, це, що ринки мають зробити ПКД. Ми 149 тисяч гривень вартість проєктно-кошторисної документації, плюс експертиза проєкту. Це було ринками зроблено. Роботи з обв'язки колодязів та передпідключення каналізації підрядник планує завершити до кінця наступного тижня. Коли ж закінчить прокладання 300 метрів водогону, не знає, каже директор фірми-підрядника Юрій Пшеничний. Зараз за ними слово. У нас на той участок немає ні матеріалів, ні нічого. Наталя Сідова, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр.